Етнофестиваль «Галицька брама» відкрив рік святкування 1125-ї річниці Галича, розповідає генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник. Галич в 12 столітті був на рівні з Відним і Будапештом по величині і більший за Лондон і Париж. Головна особливість заходу – це підкреслити велич і багатогранність України і українців саме через давній Галич, тобто розказавши його історію. Зі слів заступника гендиректора заповідника «Давній Галич» з наукової роботи Семена Побуцького, перша письмова згадка про Галич датується 898 роком. Саме її річницю святкують нині. З середини 12 століття, з часів правління в Галицькому князівстві князя Ярослава Осьмомисла, Галич стає одним з найбільших і найрозвинутіших і в культурному, і в економічному плані містом Центральної і Східної Європи. Семен Побуцький розповідає, що історик Петро Толочко називав Галич новим Києвом на Дністрі. У 13 столітті на ці землі з візитом приїжджали представники папи Римського Інокентія III. Можна зробити припущення, що Галицько-Волинського князя Романа Всеславича могли запрошувати до участі в хрестовому поході на Константинополь. На фестиваль «Галицька брама» приїхали 25 фольклорних колективів з різних етнорегіонів. Вони представляли Покуття, Бойківщину, Гуцульщину, Опілля, а також Лемківщину. Не зламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому. Божена Назарук – учасниця колективу «Веселі покутяни» із села Нижні Тлумацької громади. Дівчина каже, що співає у хорі вже 3 роки. Такі фестивалі, розповідає Божена, дуже потрібні зараз. Це відроджує нашу культуру та не дає нам її забути. Особливо в час війни, я вважаю, це дуже актуально. Це дуже приємно відчувати, що ці пісні співали твої предки, а тепер співаєш ти. Богдан Пащак співає у тому самому хорі. Крім того, хлопець грає на фортепіано та акордеоні. Ті пісні, які виконувались чи обрядових, чи необрядових циклах року, вони зберігаються, і ми приносимо їх нашим дітям. І виконуючи їх, ми згадуємо те, що було колись і як наші предки жили. Лемківську пісню на Галицькій брамі представляли 4 виконавиці. Ми ансамбль «Газдинки» з Калуша. Ми сьогодні представляємо лемківський регіон, ми співаємо лемківські пісні, але так-то ми співаємо і гуцульські, і лемківські, ну, абсолютно різні. Не стінай, не стінай, зеленого дубця, мала м'я на гамбочки купця. На гамбочки купця мала, на личко маляра, чом би себе, Боже, горі не тримала. Катерина Романенчук із колективу «Корничанка» з Коломийщини. Ми будемо сьогодні показувати фрагмент весілля Покутського, як молоду заливають. Ну і там в'язанка пісень українська. Це у нас така називалася сукня. Це така спідниця з тими гвильонами, це називалася сукня. І це запаска. Ну, звичайно, крайка. І ці давні старі кіптарі. У ролі молодої – учасниці танцювального ансамблю «Сварга» Іванка у традиційному вбранні. Це корнецький вінок весільний. Він ще називається «Вінок сонця». І з старих фотографій ми зробили такий, як він був по старих фотографіях. Крім ансамблів, на фестивалі представляли етноодяг та прикраси ручної роботи. Ми з мальовничого села Глибоке Богородчанського району. Найкращу у нас на Бойківщині. Наш фольклорний ансамбль «Пісенна скарбниця», якому вже 25 років. Богдан з Ганівців Галицької громади приніс на захід гуцульське родинне вбрання – запаски, сорочки та кептарі з Верховинщини, яким уже понад 200 років. Кептар жіночий, що йшли до шлюбу. Це ручна робота. Це на станку. Це також ручна робота. Це вже не роблять, це нема тих людей. Мені вже хотіли давати гроші, я кажу, ні, це не продається, бо це спадок. Майстриня зі Львова Наталія Слободюк представила прикраси ручної роботи. Їхні фото спершу вишукують у старих журналах чи інтернеті. Серед виробів з натурального каменю та бісеру – корали, згарди, силянки, дукати та сережки. Розумієте, ви робите ви кусочок своєї енергії, свого добра, ви вдаєте туди, вводите. Оце є голубий тихоокеанський корал. Є натуральний червоний корал і річкові перли, і луниця.
Гості Галицької брами могли скуштувати і крафтові продукти. Володимир Кіс із Долинщини очолює братство карпатських бджолярів. Гірський мед, який із сім'єю виготовляє чоловік, окрім продажу, передають воїнам на передову. Це і питні меди в нас, медівки, а також різні медопродукти. Виготовляємо кремовані меди з додаванням чорносливу, горіха грецького, какао. Це є звичайний мед карпатський, якщо пробувати його, ну пробуйте. В ньому відчуваєте кристали, правда, медові. Відвідувач фестивалю, поет та музикант Богдан Кучер ділиться. Галицька брама – нагадування про могутність Галицько-Волинського князівства. На будь-якій території місцини, де стоїть українець, там є відчуття того, що ми вростаємо генетично, традиціями, фольклором, обрядами, звичаями, нашими святами. Ми вростаємо в землю. Коли ми кажемо про Галицьку браму, ми розуміємо про велич Галицько-Волинської держави, яка творилася отут в межах Крилуса Галича. Степан Пенкалюк, Роман Булалик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.